Безпліддя, зміна ДНК та навіть вживлення чіпів – такі найпоширеніші міфи про наслідки щеплення. Вірити чи не вірити – ось у чому питання. Від початку вакцинальної кампанії у світі пройшов практично рік. Перші щеплення від коронавірусу почали робити у грудні 2020-го у Британії та США. В Україні ж масова вакцинація стартувала у лютому 2021-го. І за цей час навколо імунізації сформувалося чимало стереотипів. Журналісти відкритого запитали у дніпрян, про які вакцинальні міфи вони чули. Лікарі ж спробували їх розвінчати. Про чіпування чула? Смішного, що я чула. Роздають 5G, так? Що це там чіпування якесь? Домогіться потім монетки. Вакциною чіпують. Це чи не найрозповсюдженіший міф. Соцмережами циркулюють відео, на яких люди прикладають монетки до тіла і метал прилипає. Лікарі ж пояснюють, антиковідна вакцина не створює електромагнітне поле. Насправді чіп ніякий не вживляють при виконанні вакцинації, тому що це специфічна процедура. Там містяться тільки залишки якихось вірусів, це тільки частинки вірусів, які потім навчають клітини організму боротися з коронавірусною інфекцією. Я чув, що вакцинація проводить до безпліддя. Чоловіків це приводить до безпліддя. Лікарі спростовують і міф про те, що вакцина від Pfizer призводить до безпліддя. Ще під час випробувань вакцин кілька досліджуваних жінок завагітніли. А семеро вагітних дніпрянок, які стояли на обліку у сімейної лікарки Ольги Ломоносової, уже народили. Двійко вагітні наразі. На сьогодні ми вже маємо цілий рік майже вакцинації. Люди у нас, які вакцинувалися, нормально вагітніють, винашують вагітність і народжують здорових абсолютно дітей, які без будь-яких патологій. Це може визвати якісь наслідки побочні. Багато побічних ефектів, там, що воно іменно потім на це впливає. Вакцина містить залишки вірусів. Для того, щоб навчати організм людини не перестроювати, не встраюватись кудись там в ДНК, а тільки навчати. Містить такий матеріал, який просто розповідає організму, що є такий вірус, що це небезпечно, і його треба вбивати. Також побутує міф, якщо людина перехворіла на ковід, то їй не можна вакцинуватись. Ольга Ломоносова ж зазначає, після перенесеної хвороби імунітет не стійкий, бо антитіла, які надійшли з вірусом, доволі швидко зникають з організму. І через кілька місяців є високий ризик знову захворіти. Після щеплення ж антитіла зберігаються більш ніж рік, бо вакцина навчає клітини організму самотужки синтезувати антитіла. Тому щепитися після недуги не лише можна, а навіть варто. Якщо ж людина перехворіла, то це не є протипоказанням до вакцинації. Через 14 днів після одужання, як кажуть, на 28-й день після перших симптомів, людина вже може отримувати перше щеплення від коронавірусної хвороби. І така людина, вона буде мати ще більш стійкіший імунітет і до більш мутованих штамів. Розвінчують лікарі і міф про платне щеплення. Якщо людина не вакцинувалася безоплатно, то вона потім буде платно вакцинуватися. Ні, такого не буде. Вакцина буде доступна і безкоштовна для всіх. Вакцина не панацея. Після щеплення хворіють на ковід. Проте перебіг цієї недуги легший, ніж у невакцинованих. Окрім цього, щеплена людина менше сприйматиме вірус, тому і ризик захворіти мінімальний. На сьогодні Україна поки що значно відстає від інших країн за темпами вакцинації. Ви знаєте, пишуть дуже багато, що потім може бути, і це. Але треба думати про те, що зараз. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».